Учень, студент, урок, пара, вчитель, викладач, школа, виш. Сьогодні учні Марноградської загальноосвітньої школи номер 5 змогли відчути себе справжніми студентами та ознайомитися із усіма цими поняттями. Адже вони не лише прийшли на екскурсію до одного з найкращих вишів країни, а й змогли побувати на лекціях, які їм підготували та провели викладачі університету. Як показує практика, абітурієнти допускають дуже велику кількість помилок під час вступної кампанії. Вони не розуміються на тому, як правильно подавати заяви, на що звертати увагу. Те саме вони роблять і складаючи зовнішнє незалежне оцінювання. Тому в рамках цього проєкту «Один день в університеті» ми поєднуємо і навчання, вивчення загальноосвітніх програм, і ознайомлення з основними етапами та особливостями вступної кампанії, яка в них попереду. Ще також ми плануємо реалізувати певний проєкт, але для учителів, класних керівників 11 класів і, можливо, запросити навіть батьків, тому що не завжди учні чують ту інформацію, яка є досить важливою для них при обранні певної спеціальності або професії, або при подачі заяв на певні конкурсні пропозиції. Як зазначила Анна Марина, керівництво вишу запропонувало провести один день в університеті старшокласникам всіх навчальних закладів регіону. Поки що на таку форму співпраці погодилася Мирноградська загальноосвітня школа номер 5. Діти не тільки пройшлися університетськими аудиторіями, відвідали лабораторії, які оснащені найсучаснішим обладнанням, а й прослухали лекції за кількома предметами. Причому, які саме вони будуть, визначають самі школярі. 11-класники 5-ї Мирноградської школи вирішили, що вони прослухають лекції з української мови та літератури, математики, історії та фізики. Діти зізнались, така форма отримання знань їм дуже до вподоби. Є можливість підготуватися до ЗНО. Це хороші курси і підготовка. Тому, в принципі, це полезно. Заняття дуже сильно подобались, але тут об'ясняють краще, ніж в школі, і більш внятніше. Цікавим видався цей досвід і для викладачів вишу. Вони говорять, 11-класники – майбутні студенти. І зараз є гарна нагода розповісти їм те, що цікавить їх найбільше, а також ознайомити із матеріалом, який є у питаннях зовнішнього оцінювання знань. Подивилися, чим відрізняється програма від шкільної програми, бо є такі твори, на які слід звернути увагу і прочитати їх самостійно і підготувати. Ну і сьогодні, на сьогоднішньому занятті вперше була така спроба виконати найскладніші, можливо, завдання, які трапляються під час тестування і в яких вступники часто роблять помилки. Ну, як показало заняття, учнів зацікавили такі випадки, вони старалися, працювали, можливо, трохи соромилися. Сподіваюся, що надалі, коли будемо зустрічатися і працювати от в такому напрямку, вже в них будуть питання, вони підготують. Дітям було, ну, по-перше, цікаво, да? Тобто вони розширили свої можливості, побачили практичне застосування своїх знань, оскільки в школі трошки в меншому об'ємі лабораторні практики проводяться. Тобто вони побачили університет, вони не тільки, скажімо, з хімічної лабораторії, вони з різними лабораторіями знайомились, тобто вони змогли підготуватися до майбутнього вибору спеціальності. Тобто, скажімо, це дуже важливий крок, оскільки багато учнів зараз просто вагаються, що їм вибрати. В свою чергу в університеті запевняють, що готові співпрацювати із будь-яким навчальним закладом регіону і проводити подібні заходи регулярно.